радий представити гостя нашої студії, голову Миколаївського осередку Української асоціації ортодонтів Олександра Приходька. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Дякую, що ви з нами. Отже, Всесвітній день ортодонтів зовсім скоро. Я так розумію, що саме свято для усіх ортодонтів – день, коли можна не тільки привітати своїх колег, але й більше, скажімо так, розповісти миколаївцям, українцям про те, що це за професія і чим допомагають ортодонти. Звичайно. Добрий ранок, телеглядачі, добрий ранок, шановні колеги. Користуючись нагодою, хочу подарувати вас професійним святом Днем ортодонта, міжнародним святом Днем ортодонта, яке відмічається вже декілька років в Україні. Це відбудеться 30 вересня цього року. Якщо ми говоримо, якщо ми говоримо взагалі за ортодонтів, перше питання, мабуть, у кожного виникає, як правильно його обрати. Тому що величезний, скажімо так, спектр спеціалістів, як правильно обрати ортодонтів? Так, звичайно, це дуже важливе питання, тому що лікар-стоматолог має диплом, який йому видав вуз, але диплом не надає право працювати лікарем-ортодонтом. Це вже надає право працювати лікарем-ортодонтом після дипломного навчання, яке проводить дуже багато часу, там, де лікар набуває дуже багато інформації і отримує сертифікат. Сертифікат дає право займатися лікарською ортодонтією. А якщо говоримо про лікаря-ортодонта, так, про специфіку його роботи, то найголовніше, мабуть, це все ж таки виправлення неправильного прикусу. У нас є навіть екземпляри того, як може виглядати, скажімо так, щелепа, до того, як ортодонт до неї все ж таки доторкнеться. Бачимо, проблем буває чимало, але найголовніше, чому вони виникають, ці проблеми? Тому що виникають проблеми в ранньому дитячому віці. Є дуже багато проблем. Є дефекти кістки, є розмір щелепи, неправильна форма щелепи. Якщо в дитини малий розмір щелепи, то постійні зуби не можуть повністю рівно вирівнятися. Так, так. Є наслідні вади, тобто дитина може унаслідувати від свого... Це теж реально від батьків? Це реально від батьків, звичайно, звичайно. І це все можна виправити. І найлегше всього це виправити в ранньому віці, коли ще дитина мала. Тому є золоте правило. Покажіть свою дитину до 7 років лікарю-ортодонту, і ви подбаєте про її майбутнє здоров'я. А до 7 років – це якраз той період, коли молочні ще зуби, тобто лікувати, скажімо так, і виправляти всю цю ситуацію варто ще з молочними зубами? Чи так, вже звичайно, звичайно, звичайно. Потрібно працювати ортодонту вже з молочним прикутом. Тому що, наприклад, видно на цій моделі з дитині 6 років. І ми бачимо, що в неї вже в передній ділянці є обратний прикут. Тобто верхні ріси знаходяться за нижнім, позаду нижніх ріців. Так. І це вже, звичайно, патологія. І що її не робити, вони ніколи саме не вирівняються. І це буде сприяти тому, що нижня щіла піде допереду. І буде так називаємий в ортодонті третій клас прикусу. Якщо це запустити, то вже після 18 років тут буде або хірургічна операція. Вже на самій щелепі? Так, так. Тобто вже буде тяжко виправити. Але в цьому випадку це можна вирівняти днівною апаратурою, і результати будуть навіть дуже хороші, і не треба буде одягати брекети. До речі, є таке ще величезне, я не знаю, дуже поширене правило серед батьків. Не знаю, от я досить часто чув, коли там малечі з батьками спілкуються, особливо в лікарнях, що ти язиком просто їх виштовхуй уперед. Працює правило чи не працює? Ось, наприклад, в цьому варіанті, я так розумію, що в цьому варіанті батьки... воно не допоможе. Не допоможе. В цьому варіанті не допоможе. Чому? Тому що, коли дитина їсть, вона закриває, туляє щелепи, і вона нижніми зубами знову верхні зуби штовхає. Тобто це варіант тільки більше їх так, якщо це, наприклад, нижня щелепа, і там якийсь зуб нерівний, тоді так, це працює. Язиком дитина може виправити свій зуб. Певний дефект. Так. А якщо говоримо, ось ви кажете, до 18 років, така ситуація, наприклад, ще можна виправити. Так. А якщо вже після 18 хірургічні якісь втручання, хірургічні, взагалі, до якого віку, скажімо так, максимально ще можна виправляти ту чи іншу ситуацію з неправильним прикусом? В дорослому віці це реально? В дорослому теж реально.
Тобто реально, залежить теж, індивідуально. Дорослі ставлять брекети, дорослі хочуть гарно посміхатися, дорослі хочуть, щоб був прямий і красивий, ідеальна посмішка, mm-hmm. тому що є статус, є повага до себе, і це є норма. Варіантів декілька існує. Ну, наприклад, мені відомо, це брекет-системи і так названі пластини. Ще якісь варіанти є для того, щоб виправити? Значить, є брекет-система, це незнімна апаратура, є знімна апаратура, це пластини, і є ще невидимі брекети. Це прозорі пластини, які люди можуть носити постійно. Їх вони невидимі, людина може зняти, людина може гарно почистити зуби, тобто зробити гігієну, людина може їсти все, що хоче, і паралельно до цього вирівнює свій прикид. Я так розумію, що так як ми і назвали, по суті, пластина, брекети, а потім ця пластина прозора, так і в ціні вони різняться? Від найдешевшого до найдорожчого, чи ні? Так, брекети теж різняються, бувають різні. Є металеві, є пластикові, є керамічні, є сапфірові, є самолігіруючі, є лінгвальні брекети. Це я назвав порядку зростання сім. Тобто самі найдешевші – це металеві, а самі найдорожчі – це лінгвальні. Це ті, що зсередини, правильно? Так, так, це ті, що зсередини. До речі, якщо говоримо про брекети, пластини, що є більш дієвим і ефективним для того, щоб виправити неправильний прикус? Ефективними є брекети, але в ранньому віці ефективними є пластини. Тобто на молочний прикус брекети поставити не можна. Але якщо батьки раніше подбають про твоїх дітей, то брекети не потрібно буде ставити. До речі, якщо говоримо про пластини, брекети, то за терміном, скільки їх треба носити для того, щоб виправити ситуацію? Значить, пластини носяться десь приблизно 4, 6, 8 місяців до року. А брекети від півтора року до трьох, буває випадки, що і більше. Угу, навіть так. Якщо говоримо, ось, наприклад, про брекети, так, там, металеві, сапфірові і так далі, так. Всі спектр, скажімо так, ціновий, то ми зрозуміли. А які є ефективніші, чи різниці немає, є лише зовнішня візуальна різниця? Ні, ефективність є. Наприклад, металевими брекетами можемо дати більше нагрузку, вони міцніші. Вони не ламаються. Тобто не можна сказати про пластикові брекети. Керамічні і сапфіри, вони теж міцні, а не настільки металеві. Тому перевагу можна надати, якщо дуже складний прикус, то звичайно металеві. Але хто хоче косметичні, то звичайно косметичні. Хочу сказати більше, навіть що сапфірові, мабуть, з'являлися, оскільки вони прозорі, задля того, щоб люди не комплексували за те, що в них є брекети. Так. Але в останній час, я дивлюся, тенденція, багато хто, ну от, наприклад, у мене є сім'я знайома, де дівчинка захотіла собі брекети, в неї ідеальний прикус був, от просто для того, щоб красиво так, було. Так, є багато пацієнтів, особливо дівчата, які хочуть вирівняти прикус не для того, щоб він був рівний, хоч в неї так ідеальний, для того, що подруги носять, що так модно, так у світі тобто модно. Тобто в останній час, навпаки, ще й яскраві, різнокольорові. Так, так, невидимі брекети, але різнокольорові лігатури, які одягають на брекети. А якщо говоримо про обслуговування тих самих брекетів або пластинок, так треба весь час звертатися до лікаря-ортодонта. Як часто буде ця процедура, якщо, наприклад, поставили брекет-систему або ж якщо використовуємо пластинки? Ну, і брекет-систему, і пластинки ми назначаємо пацієнта один раз в місяць. Але якщо потребує більше, чаще для якоїсь корекції, то чаще. Але ще так називаємо нелігатурні брекети. Тобто там, де не використовують пластину, там спеціальні замки. Вони є металеві і є керамічні. Тоді людина приходить до лікаря десь один раз 3-4 місяці. Навіть так. Навіть так. Тобто, як бачимо, насправді розвивається ця сфера і досить активно. Більше того, в Миколаєві мені ще відомо, що є можливість дітям, тобто до 16 років, безкоштовно обслуговуватися. Так. Що це за система? Є дуже гарна дитяча стоматологічна поліклініка, там дуже гарне відділення ортодонтичне, там дуже гарні фахівці, лікарі-ортодонти. І діти, які рекомендовано пластина, це все безкоштовно. Те, що стосується брекетів, то там вже цінова політика даної поліклініки, там вже приходиться платити. Тобто, як бачите, друзі, маєте можливість до 6-7 років, так як рекомендують наші експерти, звернутися все ж таки, показати посмішку своєї дитини ортодонту, для того, щоб виправити, якщо є певні дефекти. Ну, я думаю, що тоді буде набагато простіше, менше комплексів буде створюватися у дитини вже більш зрілі.
зрілому віці. Вам дякую, вас вітаю із святом, яке лише буде прийдешнім, з Днем ортодонта. Дякуємо, що сьогодні завітали наші студії. Без проблем. Я б хотів би, користуючись нагодою, запросити всіх лікарів-ортодонтів приїхати до міста Києва 3-5 жовтня на ортодонтичний симпозіум «Ортодонтія сьогодні». Там буде дуже-дуже багато цікавої інформації. Дякую за увагу. Отож, друзі, розвиватися, як бачите, хочемо не лише ми, але й професіонали, які вже вміють чимало і можуть розказати чимало цікавого.